Збут деревини цінних порід, понад 50 колод, нечипованих ялиці та сосни виявили правоохоронці в одному із сіл на Старосамбірщині. На знахідку поліцейські натрапили неподалік пилорами, що належать місцевому підприємцю. Всю незаконно зрізану деревину вилучили та передали на зберігання. Слідчі відкрили кримінальне провадження. В разі доведення вини підприємець платитиме штраф або ж йому загрожує арешт до 6 місяців. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють походження колод та інших причетних до незаконної порубки дерев.